Що це за місце? Хто привів нас сюди? Невідомо. Може, ми тут з якоюсь метою? Ти майже знайшов відповідь. Хочеш дізнатися, чому це сталося? Той, що біжить лабіринтом. Ліки від смерті. 3 роки ми намагалися вирватися за стін. А тепер хочемо назад. Я спереду сяду. У 2018-му. Усіх не врятуєш, Томас. Я спробую. Кожен лабіринт. Коли це скінчиться? Тоді, коли знайдемо ліки. Ліків не існує! Має кінець. Тримайся! Томас, ти можеш врятувати друзів або нас усіх. Скоро у кіно.